Голос країни 8 прогремів на усю Україну. Із перемогою до Білої церкви повернулася скромна дівчина Олена Луценко. Про подробиці проєкту та плани на майбутнє поговоримо із нею особисто. Коли музика з'явилася у житті Олени Луценко? Мабуть, вже кожен, хто слідкував за моєю творчістю, всі знають, що я із співочої родини. І музика проявилася у мене з самого дитинства. Мене навчив співати мій дідусь, і так воно пішло. От коли я тільки почала розмовляти, мабуть, і тоді почала співати. Коли виходила на сцену, очікувала 4 крісла? Ні, я мріяла, що просто хоч один повернувся. Мені здається, що я настільки була не засмучена, а просто розчарована в тому, що думала, у мене нічого вже не вийде в цій професії. І я просто виходила на сцену і мріяла, щоб якщо є чудо, то нехай хоч один повернеться. І коли повернулися 4, це була величезна несподіванка для мене. І я настільки була щаслива, що, мабуть, було помітно, коли я стояла на сцені, я навіть не могла зійти з сцени. Не то, що мене почорніло в очах, мене, не знаю, відібрало ноги, я не могла навіть зійти. Правда, і мені Сергій допомагав сходити з сцени, тому що я настільки була в шоці і настільки була задоволена цим результатом. Пам'ятаєш перші слова Сергія Бабкіна, який ще не знав, що буде твоїм тренером? Що він сказав, що я переможець? Я це пам'ятаю, але я не звернула на це уваги, це правда. І вже я зрозуміла, що ці слова були пророчі вже тільки тоді, коли мене назвали переможцем. Співоча родина готувала Альону до сцени? Чи це були такі, якась така сімейна традиція? Ні, ніхто нікого не готував, це просто якось йшло із середини, от душа співала, я завжди говорю, що треба співати душею, от мені це з дитинства прививалося. І ніхто не мріяв про ту сцену, просто музика жила в мені і жила в моїй сім'ї. Сергій Бабкін, як тато на голосі країни, які перші слова він сказав тобі, якщо пам'ятаєш, після того, як Олену Луценко оголосили обраницею народу, як оголосили переможцем голосу країни? Він сказав, що він вірив. Він вірив, і правда, я не вірила, а він вірив. І казав, давай, я знаю, що ти зможеш, не зважай ні на що. Просто виходь на сцену і розповідай свою історію, живи на сцені. І от найперші слова були це те, що він в мене повірив. І він повірив не тільки в ту перемогу, яка прозвучала от на сцені, а він повірив з першої секунди в мене. І вірив більше, ніж я. І я щаслива цьому, і я йому дуже вдячна за це. Я обираю Сергія Бабкіна. Сергій Бабкін! Ніколи не думала про те, а як би склалася доля на проєкті, якби ти обрала іншого тренера? Чесно, я навіть не задумувалася над тим, щоб когось обрати іншого, чи взагалі з приводу, а якби так було, що я була б іншого тренера. Ні, настільки я задоволена була своїм вибором, що ні на секунду не задумувалася про інших. Чому Україна обрала саме тебе? Тому що мені Сергій Бабкін сказав, що найголовніше завжди залишатися собою. Просто не потрібно боятися бути собою, не потрібно на себе одягати якісь маски, тому що всі ролі в житті вже давним-давно зайняті, а твоя – це лише твоя. Я була по-справжньому щира з людьми і не грала абсолютно ніякої ролі. Була така, яка я є, і, можливо, це люди просто відчули. Що можеш сказати для тих людей, які вагаються випробовувати долю, свої сили і себе? Потрібно просто поставити собі ціль і чітко до неї йти. Потрібно просто повірити в свою мрію, не зраджувати її ні в якому разі. Просто вірити, що все буде добре. І якщо людина по-справжньому чогось хоче, вона досягне. А якщо не хоче, знайде причину, по якій нічого не вийшло. Без краплі пафосу та жодної нотки зірковості. Ось така вона народна героїня Олена Луценко. Анна Ніколаєць, Дмитро Ніжельський, В'ячеслав Кліпач, телеканал «Крокус».